Тому давай насолоджуватися тим, що в нас є, якщо ти дивишся цей влог. Недовго тривала історія, бо ми лише з неї розпочинаємо, але вона приходить з таким месенджем. А саме зараз ми знаходимось на мийці. Коли все засаджено, казали квітка, кидають господиню-господаря і починається святкування. Хліб, сало і тому подібні речі, щоб всі були веселі, ну і відповідно горілочка. Пан Вадим – це молодий, відносно молодий чоловік. В душі йому 15, а так йому близько 40. Людина, яка дуже довго пробувала різні дієти. Немає любові, коли ти в стресі. Немає любові, коли ти не цінуєш ось цю траву. День прийняття важких рішень не відміняє похід і догляд за тими, хто піклується про тебе. А саме зараз ми знаходимось на мийці. Не знаю, як у вас, а у нас мийка коштує 1 євро. 1 євро. І ти, коли миєш, ти розумієш, активність, вона не купується. Як хто каже, о, я поїду на мийку, яка автоматизована. Ніхто замість тебе не порухає твоїми м'язами, не активується в певному просторі. А ми настільки стаємо лінивими. Я вже бачив перших роботів, які сапають городи. І світ вже не буде таким через найближчих там 30-50 років. Тому давай насолоджуватися тим, що в нас є, якщо ти дивишся цей влог. Можливо, пройшло декілька часу, років, кілька хвилин, годин після публікації. Можливо, століть. Ми працювали важко. Але в цьому також є задоволення. Наші м'язи для того створення, наш дух, наше тіло. Тому дозволь собі бути тою людиною, яка поважає активність. Погнали! Пау! А сьогодні надихаю вас історією пана Вадима, нашого учасника, який не лише здобув форму своєї мрії, а він її здобув, а також зробив трансформацію у своїй кар'єрі. Він став з робітника керівником відділення. І це ж круто, правда? Але скільки часу та як йому це вдалося? І з чим він прийшов? Зараз ти дізнаєшся. Тим часом підпишись на мій профіль та слідкуй великою кількістю нових даних в європейській, а також світовій дієтології. Відкривай своє мислення. Пан Вадим – це молодий, відносно молодий чоловік. В душі йому 15, а так йому близько 40. Людина, яка дуже довго пробувала різні дієти. Ну, ти ж пробував теж багато дієт, обмежень, тому подібних речей. Але всі його рішення попередні, на жаль, не приносили результатів. Ну, він би тоді не прийшов до мене. Він дуже довго шукав те, що може йому підійти. Він слідкував за популярними блогерами, він дивився велику кількість самих неймовірних рецептів здорового харчування. Він їх пробував, тестував, але його тіло, на жаль, не хотіло змінюватися. Насправді стало в сильний супротив, і хоч бери казки пише по його історіях. Але він трішки підзадовбався. Він каже, мені потрібно здобути результат, я вже не молодий парубок відносно паспорту, і хочу все-таки зробити трансформацію. І в кар'єрі в мене не йде, і в справах особистих не йде. У мене взагалі багато якихось внутрішніх виснажених моментів. Я хочу виправити свою ситуацію. Пан Вадим приходить і каже, Ростику, я готовий стартувати на 5 місяців. Він, приходячи до мене, зробив цей крок, який ніколи не забуде. Ну, особливо зараз. Ви, напевно, читали його історію у мене саме в сторінках Facebook, Instagram, а в відеоформаті я ще про нього не розповідав. Випереджу, спойлер, мінус 20 кілограм. Асцитний водянистий животик зійшов. Набряклість тіла зійшла. Шкіра помолоділа, і його лице стало набагато молодшим. Він не мріяв про це, але це як наслідок. Плюс кар'єра. Зросла кар'єра. Чому? Тому що його керівництво помітило.
Йому сказали: «Вадиме, стільки ідей, стільки натхнення, стільки енергії. Давай до нас, сюди, давай, приходь. Ми бачимо в тобі перспективу». І тут виходить ще одне харчування, а саме раціональне, без голоду, без пігулок, без противного харчування і без гормонів, допомогло людині здобути кар'єру, тіло та стосунки своєї мрії. Так, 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 саме так. Будь-яка людина здатна зробити зміну. І людина, яка може робити цю зміну, вона буде завжди ситою. От представте собі, що ви зараз йдете на капітальний ремонт вашого тіла. І вашому тілу потрібні от мінерали, нутрієнти, вітаміни. І це все потрібно набрати. Бо якщо ви зараз не задоволені вашим тілом, значить ви раніше там десь заходили в дефіцити. Ви раніше десь були на дієтах, ви раніше припиняли харчуватися, ви були на інтервальних голодуваннях, ви пробували все, що тільки говорить цей злий інтернет. Але реальність насправді руйнувала вашу візію, так само як пана Вадима. Поки ви не зробите певний крок пізнання раціональності, ваша історія буде працювати на вас вперед. Просто ставте собі пролонгацію, тобто якщо вам ваші результати на сьогодні не подобаються, ви побачите, як в майбутньому буде відбуватися. В майбутньому ви будете мати ще гірші і гірші і гірші результати, якщо будете продовжувати робити те, що робили в минулому. Підписуйтесь на мою сторінку, дійте по-новому, підписуйтесь на міні-курс, який є в шапці профілю, або в коментарях під цим відео. Клікайте обов'язково, я чекаю. До зустрічі, з вами євродієтолог Ростислав Романів. Натхнення та любові до себе – це запорука вашого успіху. Історія Ірини. Недовготривала історія, бо ми лише з нею розпочинаємо, але вона приходить з таким месенджем. У мене, скоріш за все, розлад харчової поведінки, Ростиславе. Я не знаю, чи ви з мене візьметесь. І відділ турбути наш попіклувався. Зробили вони зі мною спільну консультацію, і ми виявили, що ця людина живе в сталому дефіциті. Ми це зробили по певних замірах, які робимо на кожному старті. Але вона цього не розуміла. Вона думала, що її стан – це зовнішній стан. Війна, мир, щось вкрали, щось пограбували, щось знешкодили, щось дошкодили. І вона думала, що це все оті реакції, які в неї відбуваються, ну, в принципі, є нормальними. Але насправді їй просто бракувало мінералів. І коли вже робота проходить, вона каже: «Ростику, я стала більш спокійніша». Ми долучили просто магнію, калію, ми долучили також деякий склад амінокислот, з яких йде продукування в подальшому гормонів. Але ми не долучали ніяких м'ясних виробів, ми долучили з органічної форми. А саме покращили ще їх засвоєння, збивши болі і проблеми зі шлунком. Тому що коли ти відчуваєш болі у шлунку, коли в тебе гастрит, рефлюкс, коли тобі пече або в даному випадку хелікобактер пілорі перешкоджає, то ти не можеш нормально реалізовувати засвоєння амінокислот, з яких в подальшому і створюються твої пептидники, гормончики, нейромедіатори, які допомагають тобі бути тою ж самою от щасливою людиною, що ти бачиш в серіалах та фільмах. І тут Ірину осінило. Вона зрозуміла, що вона могла зробити це раніше. Вона могла довірити системі раціонального підходу ще набагато раніше, до того, як ходити до психіатрів і отримувати постійно вироки, що вона не така, що в неї не так виросла ліва півкуля, а права півкуля тисне на ліву, а ліва не дозволяє правій розвиватись. Вона була в багатьох експертів і зрозуміла, що просто вона бачила симптом, відчувала і проживала в ньому. Дій свідомо, дивися і довіряй, які базові функції потребує твоє тіло. А саме це забезпечення важливих мікро- та макронутрієнтів. Хочеш більше енергії, хочеш більше успішних трансформацій саме зовні і всередині у твоєму житті. Підписуйся на мій канал, ми з тобою побачимось. І довіряй, довіряй, дій, слухай, став лайк і коментуй. Можливо, саме ти від сьогодні будеш новою версією себе. З тобою євродієтолог Ростислав Романів.
Базова мийка завершена, годинник говорить, що потрачено 100 кілокалорій. Але він не говорить, скільки задоволення ти отримаєш від того, як зробиш цю працю. Це, знаєте, як квітка називалася у селі, коли ти садиш картоплю. Це Львівська область. Біля Пустомит, Винники, от в цьому районі говорили квітка. Коли ти щось посадив, щось там зробив, щось таке класне завершив. Город посадив, квітка, тобто кидали господиню господаря на цей город, який був засаджений картоплею чи ще якимись там гарбузами, кукурудзою та будь-чим. Коли все засаджено, казали квітка, кидають господиню господаря і починається святкування. Хліб, сало і тому подібні речі, щоб всі були веселі, ну і відповідно горілочка. Ставте коментарі, якщо у вас теж таке було. Я не є прихильником таких саме святкувань, але квітку, можна сказати, зроблено, здобуто. І міні-перемога. Я промив її, тому що ми їздили по лісах, і, в принципі, там дощі, там болота. Відмив так, як я вважав її потрібно відмити, щоб відчувати комфорт. Але глобальна чистка, це потребує більше часу. А тут трішечки, півгодинки і все чистенько, слава Богу. Є, погнали далі! Я прийшов сьогодні потренуватися і так і не потренувався. І знаєте, напевно, я собі дозволив не потренуватись, бо я не хотів. Мені не хотілося. Це було зайвим. На мій погляд, сьогодні я собі дозволив не потренуватися. Це така могутня внутрішня довіра, з якою ти живеш. Тобто ти душа в тілі. Ми багато хто плутаємо. Живучи в тілі, думаємо, що душа – це типу такий прив'язаний якийсь до тіла, нематеріальний вид енергії. А навпаки, ми отримуємо спад, коли не слухаємо свою душу. Я рекомендую прислуховуватись до середини, тому я кажу клієнти, мої дорогенькі, ті, хто дивляться цей влог, ті, хто ще не є в моєму клубі, немає значення, ви не повинні тренуватися. Тренування не повинно бути в вашому житті, допоки ви самі цього не захочете. Насилувати свою душу, вибачте мене, навіщо це робити? Любити себе – це першочергове правило. Ви не зможете давати любов іншим, не люблячи себе, живучи в стресі. Про яку ми любов говоримо? Немає любові. Коли ти в стресі, немає любові, коли ти не цінуєш ось цю траву. Коли ти це все цінуєш, ти починаєш по-іншому сприймати. Інколи за тебе починають вирішувати, що тобі робити, як тобі це робити. Інколи тобі кажуть, дивись, має бути соромно. Це соромно тій людині, яка говорить, вона не знає, що тобі сказати і заздрощів, розумієш? Ось так має бути твоє мислення, моя душа, мої правила. Моє тіло, моя душа, мої внутрішні зони комфорту, я їх долаю або не долаю. Я собі це дозволяю, я собі це дозволяю, бо я себе люблю. І вибачте мене, люди, які дозволяють собі піти на консультацію до мене чи входити в клуб раціонального харчування, вони добре розуміють, яку економію грошей вони отримують і яку барвисту, соковиту, смачну енергію вони отримують вже з першого місяця. А дехто з першого дня, входячи в раціональне харчування. Космос! Отак! Отакої! Отакої! Є! Уху! Оце так фантастична історія. Стукає мені приватні повідомлення чоловік віком 50 років.
Іспанець, довго проживає, дуже класно живе своє життя, наповнено. В нього будинок, вілла, машини, автомобілі, кар'єра, ну просто безмежно. Випереджу, він зробив мені подарунок, один з тих подарунків, які ти бачиш постійно в соцмережах. Це окуляри, які я завжди ношу, це окуляри від його компанії. І те, що його оточував такий успіх, його тіло, на жаль, відлякувало його ж самого. Розумієш? Він сказав Ростику, мені не зрозуміло, як правильно харчуватись. Мені не зрозуміло, як побудувати своє харчування, бо він розлучився і хотів будувати нові стосунки. Сексуальне життя в 50 років плюс поганий вісцеральний жир, поганий гормональний фон. Ну, лібідо не таке вже було в нього активне. Та? Вже не говориться про сам процес. І в нього була така скарга, Ростку, як це мені покращити? Як мені збільшити цю хоча б формулу ефективності у цьому напрямку? Бо нові стосунки потребують нових дій. І що до нього прийшло? Це те, що спочатку потрібно налагодити метаболічні процеси. Я кажу, пан Франц, заповніть, будь ласка, повністю формуляр, ми подивимось по стану. Інсулінорезистентність, своєрідний схожий преддіабет, який не виявлений ще лікарями, не був поставлений, тому що цукор загальний був на межі. Велика кількість лімфатичних набряків, ацидне ожиріння, гепатоцити повністю були в жирі. Неалкогольний цирозик. І це все було в одної людини, яка добре знала, що треба їсти. Салатики, там якщо пити каву, то з маленькою кількістю молока, цукор взагалі не їв, напої газовані не пив, бургери їв дуже рідко, там коли запросили десь в гості, алкоголь вживав тоді, коли були якісь свята. І людина з кожним днем ставалася гірше і гірше, при тому, що дотримуючись соціальних, правильних норм. Невже це кінець? Ні. Зараз я вам розкажу історію, як він трансформувався, і через 5 місяців це була людина, яка приходить і каже, у мене стосунки, в мене повно енергії, і я тобі хочу зробити подарунок. Саме тоді він мені якраз і зробив цей подарунок, оцей окуляр, який ви бачите на всіх моїх фотосесіях, до речі, в соцмережах, можете подивитися. Вони прекрасні, дуже зручні, я дуже йому за це дякую, але не в фото, не в окулярах, не в трансформації справа. А внутрішня людина просто прибігала і підскакувала в 50 років. Коли я вперше його побачив, це був такий змучений, старий чоловік, який готувався до завершення. Коли ти бачиш його через 5 місяців, Ростик, я хочу ще 3 місяці, і він приходить на консультацію в підпришку. Це має бути в кожного з нас. Це має бути от повний, колосальний енергетичний підйом. Ви бачили фото, які я надсилав в соцмережах, в Фейсбуці чи Інстаграмі. Ви добре бачили трансформацію пана Франа. Франциско, він сам по собі не вірив вже нікому. Він знущався над своїм тілом якимись суперчаями для схуднення. Він споживав якісь білки, протеїнчики, от ті, знаєте, що продають в різних магазинах, які дозволяють вам нібито швидко схуднути. Але ні, він лише отримував поразку за поразкою. А в 50 років поразка за поразкою дає тобі вже не такі значні переваги. Тепер він успішний, цілеспрямований у стосунках, у сексуальному житті набагато успішніший. В його описі це просто нові відчуття. Він казав, що повернувся до віку 18-22 років, просто змінивши харчування. Тренування було базовим, два, а то й один раз у тиждень. Не фішка в тренуванні, фішка в твоїй внутрішній силі. Тому якщо ти зневірився, ти вже з віком відчуваєш спад сил, і ти не знаєш, що робити, раціональне харчування справді для тебе. Воно допоможе тобі, як Франу, як і тисячам інших учасників мого клубу. Десятки тисяч людей трансформації отримали, розумієш? І ти зараз маєш такий шанс зробити це. Я ділюся на моїй сторінці Facebook або Instagram, або TikTok, або YouTube всією цінною інформацією. Підпишись зараз, де ти це дивишся, тисни лайк. Пиши коментар і в профілі я ще для тебе підготував маленький подарунок. Це міні-курс, на який ти можеш підписатися і отримати максимум задоволення. Підписуйся там. А от історія, якщо тобі було цікаво, став лайк. Чекаю